Сьогодні я у великій кишені Select, і це не звичайна велика кишеня, це їхній преміальний формат. Тобто тут все має бути краще. Полиці, атмосфера, асортимент і, звісно, вино. Але тут є один дуже цікавий момент. У преміум-магазинах люди часто автоматично думають, ну тут точно все хороше. І саме через це тут дуже легко переплатити. Просто за відчуття від преміальності. Тому сьогодні подивимося, чи є тут вина, які реально мають сенс за свої гроші. І в кінці буде пляшка, яку я реально заберу додому. Поїхали! Якщо, чесно кажучи, тут асортименту зовсім небагато. Є акції, цінник виглядає ось таким чином, тобто акція і це звичайний цінник. І давайте почнемо. З ігристих у нас є Мартіні Асті, у нас тут акція 399 гривень. Є також Prosecco 399 гривень по акції, які можна розглянути. І по факту Juno Sera Cava Brut 319 гривень. Так, воно по факту трохи дорожче, ніж, наприклад, у магазинах цих імпортерів, які імпортують цей продукт. Але в будь-якому випадку, якщо цей магазин сприймати, він знаходиться на Старобухівській шосе. Якщо його сприймати як альтернативу, коли ви йдете додому щось купити, то це дешевше буде, ніж на заправочних станціях. І в продовження ще тут є вдова Clicquot Brut за 2700. І Тетенже за 2340. Із звичайної ігристо є Latinium Breeze. Я, до речі, тільки сьогодні принципово дивився, чим вони відрізняються від спарклінга. Цей напівсолодкий, цей напівсухий. Мені здається, це перша відмінність. І якщо говорити з України, у нас є Marengo Rosé 184 гривні. І тут, до речі, дві різних типажа, тому робимо для себе підсказку. Тут у нас 11-25 рік, тут у нас 11-24. Ну, тобто робимо висновок, що якщо і купляти, то та, яка буде фізично свіжіша, тому що ми розуміємо, що це є дуже важлива складова, коли ми говоримо про якість вина. Далі в нас полиці є з червоними, не розумію, чому не з білими, але окей, у кожного свої, як то кажуть, смаки. Просто демонструю скоблеве бастардо червоне напівсолодке 124 гривні. Тобто є невеличка акція, якщо ви бажаєте щось напівсолодке, то червоний варіант з України є. Демонструю всю Україну, тому що є ті, хто закидує мені ще багато імпорту, публікую. Тож я насправді завжди роблю акцент, якщо є знижки і на українські вина в тому числі, і навіть продемонструю вам Мікадо. Але хочу одразу зазначити, коли ви бачите таку низьку ціну, ну, звісно, майте на увазі, що це та річ, яка є просто винним напоєм, це не є вино в чистому розумінні вашого слова. Далі те, що мене зваблювало і я тоді не купив, можливо сьогодні куплю скуштувати, це Ізабела Плюс, напівсолодке 99 гривень, це вино з Молдови. Чим воно мене зваблює, тому що насправді я з Закарпаття і, повірте, сорт винограду Ізабела, вона є унікальна, коли ми говоримо про аромат, тому сік із неї виходить надзвичайно ефектним. Вино домашнє, звісно, ні, але ми не про домашнє, про індустріальне, тому цікаво скуштувати. Але що мене здивувало, перед тим, як я вам покажу, ще одну покажу Португалію від виробника Casa Santos Lima, 243 гривні. Чи рекомендував би я її в звичайному магазині? Напевно, ні, не дивлячись на те, що вона не акція. Чому? Тому що досить маленький відсоток алкоголю і вона не є буквально дешева. Тобто є альтернатива, яку можна купити, але тут вибор обмежений. А не дивлячись на те, що позиціонує себе як преміальний магазин, насправді тут дуже мало чогось преміального. І, до речі, те, що дійсно вартує уваги, і те, що дійсно я б з задоволенням купив. Перше, це Барбареско, 2018 рік, виробник Пелісеро, дуже гарний дядько, знаю його особисто. Це виноградник Нубіоло, 1700 гривень, і на етикетці ми бачимо 15% алкоголю. Тобто це та складова, яку, повірте, ви купляєте і ще витримуєте довгий період часу вдома. А зараз вам покажу досить знакове вино. Чому для мене воно знакове? Ну, по-перше, керівником компанії є по всій Європі мій друг. А насправді воно для мене знакове, тому що колись була сліпа дегустація, і це вино я абсолютно вгадав в чистому вигляді, всліпу, сказавши сорт, назву, рік і виробника. Чому так було? На це є певні секрети. Тому якщо хочете, приходьте в школу самі до мене навчатися, я розповім вам всі ці особливі секрети. А наразі давайте про вино. 19 рік, 1800 гривень. І що ми бачимо? 15% алкоголю. Тобто перед нами, одним словом, два абсолютно типові вина, коли ми говоримо про їхні технічні характеристики. Якщо ми говоримо про типаж, то тут у нас не біоло, тут у нас основа, здається, каберне. Так, Каберне Савіньон і Мерло. Тобто, одним словом, більш інтернаціональні сорти винограду і виключно місцевий. П'ємонт і Тоскана. І той гарний виробник. Тому дуже ефектно, що є акція. Якщо дійсно тут приїжджаєте, можна для себе обрати. Але це ще не все з того, що вартує уваги.
Є ще те, що вас реально здивує. Це Amarone della Valpolicella 2019 року, класіко. Також знаю цього виробника, Федеріко Зенні особисто. 1615 гривень, я певний, так, 15,5 алкоголя. І якщо чесно кажучи, вона між цими трьома позиціями виграє, тому що більше алкоголю. І воно реально буде дуже довго зберігатися у всіх розуміннях, але вони абсолютно різні, якщо ми говоримо про сорти винограду. На завершення є ще виробник Бранкая. Так виходить, що я їх всіх знаю, і в тому числі цю родину. Дуже цікава історія, тому що вони, якщо не помиляюсь, з Голландії чи десь от з тих країв Північної Європи, вони колись переїхали давно в Італію, чи він, чи його дружина, не пригадую вже наразі. І таким чином виробляють вино Бранкаю 17 рік і 19 рік. І, до речі, коли ми говоримо про 17-й, то це сигнал моєму другу, який може купити це вино своїм дітям, тому що в нього діти 17 року народження. Так що, Олег, як то кажуть, не відкладай, бачиш, що тут насправді, мені здається, одна пляшка 17-го року. 3100 гривень, 14,5 алкоголю, всі інші 19-го року. І тут, до речі, всім тим, хто в якійсь мірі не вірить моїй теорії, яку я завжди говорю, що в першу чергу, якщо ви хочете ефектне вино вибрати для себе і отримати максимум якості, то, будь ласка, дивіться на те, що фізіологічна зрілість винограду була на високому рівні, а це значить, що вино буде мати величезний міст алкоголю, тому що коли алкоголю мало, наприклад, так 12,5% алкоголю в португальському вині. Повірте, це була просто висока врожайність з лози, це перша складова. Звісно, і виробник орієнтувався, щоб це вино було більш питкіше, більш легше його пити, тому і цінова категорія нижча. Я завжди кажу, коли йдете в магазин, чітко дайте собі відповідь, для чого ви купуєте це вино, тому що вино для кожноденного споживання чи на закладку – це зовсім різна історія. Переходимо на білі вина. Серед білих вин знову ж таки є Мікадо. Я, чесно кажучи, не дегустував. Напишіть, будь ласка, той, хто дегустував такі вина, що воно собою представляє, тому що винний напій купляти вартує, напевно, якщо він якийсь мега смачний в якихось розуміннях слова, але не знаю. Вино з ананасовим соком я і вдома можу змішати в якійсь мірі і купити, і сам контролювати цей процес. Так, далі в нас тут скобливо є біле напівсолодке мускат, 124 гривні. Чому я його демонструю? Тому що в першу чергу не так вже багато, що є продемонструвати. З іншої сторони, знову ж таки, український виробник, і з третьої сторони це сорт винограду мускат, і воно є напівсолодке. Це Шардоне, Молдова. Є в нас, до речі, суха версія і є солодка. Чому я говорю зараз виключно про солодку? Тому що я дивлюся на рік виробництва. І я розумію, що так, ця свіжіша. Все-таки я свою думку зміню, буду рекомендувати в якійсь мірі суху версію, але все рівно знайте, якщо випущена пляшка 1 числа 12 місяця 25 року, то, скоріш за все, тут ми бачимо врожай 2024 року. А так як ми не можемо чітко прочитати тут 10 чи все-таки 13% алкоголю, то це для нас залишається такою завуальованою складовою, і тому це свого роду експеримент, не дивлячись на ціну. Чому? Тому що якщо тут 10% алкоголю, то 2-річної давності вино це буде просто біле вино без ефекту вау. З точки зору ароматики це 100%, повірте мені, то кажуть на слово і дякуючи моєму досвіду. Далі йдемо, ще є в нас Фронтера. Це наш шардонешка, 247 гривень. І тут, як то кажуть, є конкретизація, 12,5 алкоголю. І по документах ми бачимо, що це знову ж таки 24-го року врожаю вино, 247 гривень. Якщо так відверто, то це єдине тут біле, що я б тут ще вам рекомендував. Тому що, нагадаю, всі мої вина, які я вам рекомендую, вони обов'язково мають бути в акції, тому що не бачу сенсу дивитись вина виключно ті, які без акції, тому що, по-перше, їх дуже багато буде. По-друге, втрачається цінність мого огляду, тому що тут є для того, аби зекономити вам час та гроші. І навіть якщо я прийшов сюди виключно для того, щоб продемонструвати вам ось ці 4 позиції, які дійсно вартують уваги, повірте, воно того коштує. Чому? Тому що якщо ми переводимо це на формат будь-яких цих пляшок, якщо ви купуєте 6 штук, то ось на горільному місці ви можете зекономити. Напишіть в коментарях, ви взагалі довіряєте преміум супермаркетам у вині чи ні? Бо мені здається, що дуже багато людей тут просто переплачують за атмосферу, яка створена. І якщо хочете, щоб я економив ваш час і гроші такими підборами, звісно, підписуйтесь. У мене є ще, до речі, телеграм-канал, де я викладаю ще більше знахідок. І є школа вина, якщо хочете навчитись так само читати полиці. І якщо хочете підтримати канал, то, звісно, просто станьте спонсором каналу. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.